1853 рік. Поміщик Віктор Скаржинський, власник маєтку Трикрати, єдиний на півдні імперії, зумів виростити понад пів тисячі сортів дерев. І першим порушив питання про обов'язкове лісорозведення в Херсонській губернії. Та консервативні сусіди-поміщики чинили активний опір. Пропозицію Скаржинського категорично відхилили. Навіщо викидати гроші на вітер? Лісівництво в степу – справа збиткова і безперспективна. Пізніше засмучений Віктор Петрович писав: «Колись ви ще згадаєте про це і скажете. А правильно ж говорив старий Скаржинський, що кожне дерево в степу – це крапля радості в келиху життя на землі». Віктор Скаржинський народився в родовому маєтку Трикрати Херсонської губернії 1787 року. За свідченнями старожилів, у жовтні – на свято Покрова Богородиці. У кожного своє ставлення до нашого видатного земляка, тобто одні розглядають його як знаменитого господаря нашого краю, інші як відомого мецената. Я як біолог-еколог завжди, ми пам'ятаємо, що це патріарх степового лісорозведення, який залишив для нас такі видатні зразки степового лісорозведення, як Трикратський ліс або урочище Лабіринт, Василева пасіка, Хомутець, літній хутор Скаржинського. Тобто він свого часу, крім того, що був добрим господарем, він заклав майже 500 десятин лісу, причому ці лісові масиви збереглися до наших днів. Що підкріплювало віру Скаржинського в успіх лісосадіння на бідних ґрунтах та ще й в екстремальних кліматичних умовах? Біограф Скаржинського Іван Палемпсестов писав про дивне видіння, яке неодноразово бачив Віктор Петрович. Йому снилася Богородиця. Він чув її слова: «Твоя місія – виростити ліс у посушливому степу і перетворити цей край на благодатну оазу». У нас огромное количество еще неизвестных секретов и тайн самого Скаржинского. И время от времени мы что-то приоткрываем, но многое остается за кадром. Мы не знаем, откуда у Скаржинского в гранитовой почве, самые твердые граниты мира, били фонтаны. Мы сегодня не знаем, где взять воду в теле Трикраты. Мы не знаем, как он смог организовать 90 озер и прудов. Где он брал воду? Это был человек с зелеными руками, это был лозоходец. На думку дослідниці Світлани Бойчук, ймовірно, це був Божий промисел, що власником цієї унікальної землі з сакральною енергетикою став саме Віктор Скаржинський. Саме в цьому місці знаходився сакральний центр Великої Скіфії. Саме тут легендарний Віктор Скаржинський прагнув створити свій пресвітлий рай. За відомостями батька історії Геродота, з цим краєм пов'язують Екзампей, у перекладі – священні шляхи. У цій місцевості є одна з найвищих точок у правобережних степах. Через неї, за давніми віруваннями, лежить найкоротший шлях, який пов'язує землю і людину з небом і творцем. Пізніше на цій території знаходилася Богогардівська паланка війська Запорозького. «Мрію землю нашу розбудити, посадити на посушливих чорноморських степах ліси, безводдя зросити, аби життя пройшло недаремно». Трикратський парк-лабіринт площею 250 гектарів Скаржинський заклав 1819 року. Це був живий зелений лабіринт із багатьма заплутаними стежками. Тут росло понад 200 видів дерев та кущів. Закладені лісові урочища десь в період після 1812 року, коли він повернувся з війни, от, наприклад, урочище «Лабіринт» і Василева пасіка створювались десь в 20-х роках 19-го століття. Тобто тим деревам, які були закладені, їм вже десь приблизно по 200 років. А крім того, Скаржинський якраз йшов по шляху лісовідновлення, тобто він вже були якісь лісові насадження, якісь природні лісові масиви, тому там ще збереглись дерева віками до 300 років. Ще й до нього існували. Є свідчення, що кожне посаджене Скаржинським дерево мало своє ім'я. Віктор Петрович спілкувався з ними немов із живими істотами, називав їх своїми друзями. «За саджанцями в розсадниках я доглядаю, як за дітьми. Піклуюся про них, але не переобтяжую опікою.
тож і ростуть вони в місцях, захищених від вітрів, але в невеликому затінку, хай загортовуються з малку. А ось погляньте американський клен. Він є окрасою парку, на нього не можна не дивитися. І що добре, жодної сухої гілки, кора гладенька, свіжа. Здоров'я, міць і свіжість його яскравої зелені різко відрізняють цього іноземця від інших дерев. Виникнення Трикратського парку пов'язане зі створенням розсадників і оранжерей, проведенням акліматизації різних порід, навіть бананів і ананасів. Це найбільше досягнення Скаржинського лісовода, бо він зумів створити в степу не просто суцільні лісові масиви, а садово-паркові ансамблі. Це унікальне явище державного масштабу. Найбільш визначним таким об'єктом, явищем, це був безперечно його Трикратський сад. Спочатку він називався Трикратський сад, потім Урочий лабіринт, тому що вони трошки змінили русло Гарбузинки. Побудували там запруди, різні мостики через водойми. І це нагадувало маленьку Софіївку. По періоду Софіївка Уманська трошки раніше була закладена, так? Тобто вона на початку століття почала створюватись, так? Але вони обмінювалися цим матеріалом, тобто щось Скаржинське брав у Софіївці, щось Софіївка брала у Скаржинського, і він відтворив таку малесеньку Софіївку. І на той момент він у Трикратському саду, який ми зараз називаємо Трикратським лісом просто, так? Він зібрав майже 250 порід дерев та кущів, причому дуже багато екзотичних. Там були і сакури, там були і магнолії, там були ліріадендрони, що завгодно, зі всього світу. Люди були освічені, спілкувалися, навчалися в європейських університетах, тому зібрали таку серйозну колекцію. І от цей Трикратський сад, який був таким, знаєте, своєрідним ботанічним садом, а там, крім того, були і колекції фруктових дерев, там був тутовник. І оцей Трикратський сад був таким, знаєте, розплідником, який дав початок зеленим насадженням і Первомайська, і Вознесенська, і Миколаєва, частково кримських парків, Одеський дендрарій, він створювався також, деякі дерева завозились саме з Трикратського лісу. Мы обнаружили недавно, в 2014 году, знаменитую неопалимую купину. И она сейчас цветет. Это растение, которому 190 лет, а мы обнаружили его только сейчас. Его собирались вырубить, его собирались уничтожить, но благодаря тому, что мы обожгли с одной журналисткой, обняв это растение, оно обжигает очень хорошо, волдыри хорошие появляются. Но оно нас и вылечило, потому что мы посмотрели на это растение другими глазами. Это божье дерево сейчас охраняет хозяйка дома. А дерево, которое выросло возле могилы Скаржинского в 1861 году, это знаменитый можжевельник. Скажу вам, что этой книгой, своей книгой «Скаржинский. Живая летопись Юга» я поломала очень многих наших ленивых историков, очень многих ученых, которые в энциклопедии такие глупости понаписывали, что мы руками разводили. Но у его могилы было посажено его любимое дерево. Это знаменитый можжевельник. 190 лет назад он привез из Северной Америки, от индейцев Северной Америки, 1000 саженцев можжевельника и посадил самую крупную в Европе рощу. Дети посадили дерево у могилы своего отца. Оно в советское время, когда в 1986 году уничтожали коммунисты кладбище, взорвали 36 могил священников и могилу графини Козубовской, о ней мы ничего еще не знаем. Дерево осталось непреклонным, несмотря на то, что трактором пытались его взорвать, забивали в него различные сваи, там дерево стоит, не шелохнулось. Оно стоит как память о человеке, личности нашего края, мудреце, которому надо поклоняться каждый день. Скаржинський першим на півдні імперії створив захисні лісові полоси, бо усвідомив, що життєдайні ґрунти чорноземи слід зберегти і для нащадків. Результатами досягнень у галузі лісівництва Скаржинський постійно ділився і закликав усіх садити ліси. Мої розсадники так переповнені, що сили не вистачить їх висадити. Вони вимагали би простору більше 100 десятин. Однак я завжди мав на увазі бажаючих займатися розведенням лісів і садів, тому і сіяв більше, ніж мені необхідно.
Тож прошу шановних господарів нашого краю звертатися до мене у Трикрати за різними сортами дерев і кущів. Ціною не ображу. Дуже цінним є інтелектуальний доробок Віктора Скаржинського. Це наукові публікації, написані у 1850-х роках. Ці твори відображають Віктора Петровича не лише як визначного господарника, а й як філософа і гуманіста. Це був свій чоловік з нашої землі. Віктор Петрович Скаржинський, його сім'я – унікальні лічності в судьбі нашого міста і нашої області. Тому не случайне обращення до них. Унічтоження їх пам'яті – це було преступлення перед історією і перед нами. Тому що чоловік, який оставив великолепні прогнози на наше майбутнє, осуществив заселення цього краю. 50 років уговорювати людей принести тяжелішу судьбу і лічну, і зависть, и преследования, и подлости, все пережить и добиться славы при жизни. Ну как можно, про какого можно человека сегодня сказать в нашем Николаевском крае, что и сегодня село может повторять? А, это вы хотите рассказать или хотите посвятить какие-то стихи или рассказы о нашем добром хозяине-помещике? Да никто таким не похвастается. Эта личность необычная. Это личность, которую можно назвать мудрецом. У нас мудрецов немного в Николаевской области было, а он среди них. Потому что его заслуги, наверное, мы никогда не переоценим. Віктор Скаржинський підтримував ідею відміни кріпосного права, був прихильником захисту прав кожної людини. Вся імперія вітає знищення кріпосної праці. Та ми, південні руси, повинні на кожному перехресті відслужити по молебні. З цієї епохи лише почнуться найблискучіші сторінки сільської промисловості краю. Актуальними є роздуми Скаржинського щодо ставлення співвітчизників до свого та чужого. Віктор Петрович зазначав, що його земляки більше поважають та цінують все чужеземне і водночас занедбують своє. Не оболонку тіла ми повинні переймати в цивілізованих народів Заходу, а дух твердої волі, настирність характеру, розмах уяви, любов до праці. Через наші панські забаганки, через наші мрії постійні про смачні обіди, через нашу роботу на авось, через бажання задовольняти лише свої потреби, ми, браття, далеко не поїдемо. Минуло лише 11 років після смерті Віктора Скаржинського, і вдячні сучасники встановили йому мармуровий пам'ятник у центрі Одеси. Це був третій пам'ятник у літописі міста і другий у Російській імперії пам'ятник лісоводу. Нам варто займатися не лише власним збагаченням. Подумаймо про нащадків, про їхні потреби, і вони нас благословлять. Після жовтневої революції пам'ятник видатному лісоводу в Одеському міському саду розбили. Могилу Скаржинського в Трикратах зруйнували, п'яні молодики з родинного склепу викинули забальзамоване тіло Віктора Петровича. Потім почали грати у футбол його черепом. Трикратський парк майже знищили. Посеред степової поляни бачимо пагорб, де поховано останки коня Скаржинського, його соратника в часи російсько-турецької війни. Звідси відкривається вид на увесь Трикратський парк. Це 26-й квартал. Його обрамлено деревами, ніби живою стіною. Домінує ялівець. Цей куточок називали царством птахів. Тут знаходився фазанарій. Цей квартал найбільше постраждав. За свідченнями місцевих жителів, вирубано найбільш добротні екземпляри дерев. Отож, майже століття ім'я Віктора Скаржинського було відоме лише вузькому колу фахівців. Не збереглося навіть жодного його портрета. Коли почали шукати, як виглядав Віктор Петрович, то оказалась повна яма або такі страшні карикатурні зображення попадались. І практично розказували о ньому, і нічого було і показати. Чоловіка не було за цим. В 2012, по-моему, году Олег Михайлович Деркач случайно в Одессе в краеведческом музее обнаружил маленькую иллюстрацию, скорее всего, вырванную из какой-то книги, публикации, прижизненной публикации. Что-то он издавал, Виктор Петрович, о своей деятельности, какие-то материалы, не что-то, а издавал такие. Вот. И там Фридрих Гросс был такой художник интересный, сделал портретик его. Но
портретик, как бы Фридрих Гросс, он был пейзажист, и портретик с точки зрения, так сказать, портретной, вроде и достоверный, но он, по-видимому, был близорук, находился к Виктору Петровичу очень близко, и это перспективные искажения просто на портрете они присутствуют. То есть характер видно, все есть, но там черепной коробки вдруг не хватает, а челюсть нижняя большая. То есть так бывает. И очень с близкого расстояния рисовал. Реконструкція образу тривала 3 роки. Нині це єдиний портрет Скаржинського. Та досі можемо бачити його лише в електронному вигляді. Втім, автор сподівається, що за наявності благодійних коштів можна буде розтиражувати хоча б незначну кількість друкованих примірників. Це, грубо говоря, мой Скаржинський, мой образ. В якому сенсі мой? Ну, тобто, як я його бачу, як я його чувствую. Мы теперь вооружены, если нам придется, так сказать, делать какое-то, опять с друзьями-экологами, какие-то публикации о Скаржинском. В наших документах нечего было искать. 15 документов в 3 областных центрах: Одесса, Херсон, Николаев. А писать надо было много и рассказывать много, потому что я чувствовала, что это необычный человек. Поэтому прошла пешком некоторые села с некоторыми учителями, педагогами, школьниками, историками, краеведами, переписывалась, созванивалась. И, конечно, собрался великолепный материал. Статтю Світлани Бойчук про геніального лісовода випадково знайшов в інтернеті громадський діяч Михайло Кондратів, якого вже рік немає серед нас. З легкої руки Михайла Івановича розпочали роботу з увіковічення пам'яті про Віктора Скаржинського. Это человек, которого можно вознести в статус мудрецов. Это высшая ступенька развития человека – мудрец. Вот таким образом человек, который обладал особым даром лозоходца, даром предвидения, даром пророка, потому что он все время говорил о том, что у нашей степи золотое будущее. Кто повторил эти слова? И оказалось, что второй человек, которого тоже можно назвать мудрецом, Михаил Иванович Кондратьев. Вот он тоже – 2 мудреца. Столкнулись в разных столетиях, 19-е столетие, 21-е столетие, и у нас началась работа. Я писала книгу, а Михаил Иванович звонил мне каждый день. Напоминал, торопил, чувствовал, наверное, что время его ограничено на этой земле. Фактично дав початок зеленим насадженням півдні України. Але я ще раз повторюю, що кожний із нас знає якусь свою особливість Віктора Петровича Скаржинського, може довго розповідати про те, що він вивів багато там порід тварин сільськогосподарських. Хтось буде наголошувати на тому, що він рекордні врожаї отримав. Наприклад, без сучасних технологій, без добрив, в середньому збирав по 50 центнерів з гектара зернових на своїх агроугіддях. І тому кожен міг би розповісти свою історію, тому ми ще раз повертаємось до цієї постаті. Хочемо, щоб побільше наших земляків знало про нього. І, звичайно, він заслуговує на більше, тобто варто, щоб назвати на честь Скаржинського, можливо, вулицю, можливо, сквер, от, пам'ятник. Ну, зараз добре, що наші краєзнавці багато видали книжок, є багато розвиток, статей. І, ну, взагалі, добре, що ми згадуємо про таких видатних людей. Всього за 2 роки видали 3 солідні книги, встановили меморіальні таблички, бюст, реконструювали могилу Віктора Скаржинського поряд зі зруйнованим Архангело-Михайлівським храмом. Чимало зусиль для того, щоб відродити із забуття пам'ять про славний рід Скаржинських, доклав миколаївський громадський діяч Михайло Кондратів. Зокрема, за його ініціативи було встановлено і цей пам'ятний знак. У Золотому фонді телеканалу «Миколаїв» зберегли інтерв'ю з Михайлом Кондратівим у день відкриття пам'ятного знаку в Трикратах у жовтні 2013 року. Є хороша історія, хороші люди. И как бы так хорошо получается, вот идеи, которые задумываешь, они получают развитие, появляются сторонники, как бы продолжатели, мы вместе что-то делаем, как бы, ну, так легче работать, и как бы огонька больше, и все шире и шире наши границы как бы уходят ввысь, и мы очень рады, душа радуется.
Також Михайло Кондратєв закликав громадськість долучатися до реставраційних робіт колишньої садиби Скаржинських. Нині це школа мистецтв. У старовинній будівлі, що має історичну та культурну цінність, необхідно робити капітальний ремонт. Потребують догляду і рукотворні водойми поряд із садибою. У посушливому степу Віктор Скаржинський створив перші штучні водойми. Ось так вони виглядають сьогодні. Щоб привернути увагу до спадщини Скаржинського, за ініціативи Михайла Кондратєва започаткували нову традицію. Щоосені до Трикрат на святкове дійство «Осіннє рандеву Скаржинського» їдуть гості з багатьох куточків, щоб вкотре дивуватися силі духу та геніальності лісовода південного степу, мудреця-добродія. Я вірю в золоте майбутнє степу. Фестиваль національних культур «Дружба» проводять у Миколаєві із 1995 року. Головна мета – ознайомити жителів області з самобутньою культурою народів, які проживають на Миколаївщині. В Україні сьогодні практично дуже толерантно відноситься к многим вопросам, касающимся национальных меньшин, потому что есть закон о национальных меньшинах. А если говорить о Дагестане, Дагестан – страна многонациональная, где проживают представители, вот у меня сейчас вот в руках, аварцы, даргинцы, кумыки, лезгины, лакцы, русские, азербайджанцы, табасаранцы, чеченцы, нагайцы, рутульцы, агулы, цухары, армяне и так далее. Отож, цінності, які об'єднують учасників фестивалю – толерантне ставлення до представників інших культур, віросповідань і національностей. А розпочалося цьогорічне святкове дійство програмою «Скарби дагестанської душі». В Миколаївській області, к сожалению, у нас немного. Ми народ не относимся к категорії розселяючихся. Ми корінні народи, а по своїй судьбі ми оказались здесь. Кто-то приехал по направлению на работу сюда, кто-то женился. И таким образом, здесь вот дагестанцы в целом где-то более 10 семей. Вот. Даже есть дагестанцы русские, которые когда-то родились в Дагестане, а сегодня они проживают здесь. Мы поддерживаем постоянные контакты и связи. Например, один из предпринимателей наших, Алихан Малачиев, он создал уникальнейшую компанию, перерабатывающую промышленности, которая занимается системной благотворительностью. А мы горды тем, что дагестанцы, живя в Украине, помогают другим людям и обустраивают рабочие места. Мы проводим различные встречи, мы держим на учете каждого нашего представителя и оказываем ему материальную поддержку. Ну, таков закон горских народов. Где бы мы ни были, мы обязательно обязаны помогать, поддерживать друг друга. Ми проводимо захід з циклу великого проєкту, який започаткувала ще в минулому році наша бібліотека, який в нас називається «Дружать діти, дружать народи». І ми вже провели цілий цикл заходів, присвячених різним народам, які проживають на території Миколаївщини. Ми всі знаємо, що більше 133 народи є, національності є на нашій Миколаївщині. І сьогодні ми присвятили свій захід народному поету Дагестана Расулу Гамзатову. А вже з цього циклу було проведено і захід, присвячений Азербайджану, Арменії, Польщі і іншим народностям, національностям. Ми також провели в цьому циклі такий дуже цікавий захід, який ми назвали «Жива бібліотека», коли діти спілкувалися з представниками різних національностей. Це було в рамках «Живої бібліотеки», дуже цікаво було. І також будемо продовжувати цей проєкт в планах наших зустріч з представниками національностей Греції, і Білорусі, і Болгарії. В програмі, крім віршів, які будуть звучати, дуже багато цікавих відеофільмів, які є в нашій бібліотеці. Дуже буде і така, як вікторина для тих, хто знайомий з його творчістю. Діти старші класи, тому вони трошки чули. І така буде жива програма. Вона продовжується і дуже багато відео, дійсно цікавого відео. Розказати нашим дітям, школьникам о Дагестані в цілому. Это большой, огромной для нас горной стране и великом поэте Расула Гамзатова. Подобные мероприятия практически уже длится в течение года уже. То есть в программе библиотеки предусмотрена годовая программа о встрече с представителями разных этнических
культур. Вот, буквально недавно была встреча с представителями Грузии, Армении, Греции. То есть это один из тех элементов, которые очень важны для наших детей. И самое удивительное, что Совет национальных обществ Николаевской области практически во многих школах открыл информационные центры национальных меньшин, где они ознакомливают непосредственно уже в школах с культурой разных народов. Потому что в Николаеве проживает 133 народности. Это очень важный элемент стратегии этнокультуры, стабильности и толерантности. То, что сьогодні необхідно в Україні. Також у рамках фестивалю традиційно відбувся гала-концерт. Його учасники представили колоритні етнічні пісні і танці. Організатори запевняють, що такі акції, як фестиваль «Дружба», сприяють міжнаціональному порозумінню, а Миколаївщина – це багатонаціональна родина, де всі народи живуть дружно.